Вже цими вихідними дніпряни відзначатимуть день народження міста. На що очікувати городянам та гостям Дніпра і якій локації надати перевагу? У студії відкритого розкаже Євген Хорошилов, начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпропетровської міської ради. Вітаю, Євгене. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про особливості святкування Дня міста цьогоріч. Я хочу сказати, що традиційна команда міської ради підходить дуже комплексно до відзначення Дня міста. І на відміну від наших сусідів, великих міст і не дуже, завжди День міста – це величезна програма, і в якій кожен мешканець, кожен гість нашого міста зможе знайти програму на свій смак. Абсолютно для будь-якої категорії. Більш ніж 100 заходів. Це і творчі програми, це і відкриття нових інфраструктурних об'єктів, це і, звичайно, ну, мабуть, родзинка, це величезне вогняне світлове шоу «Дніпро Light Flowers». І багато-багато ще іншого. Тож виділити щось окремо можна, але ж в цілому це величезний комплекс заходів. Дніпро святкує. Зрозуміло. А чого очікуєте від святкування особисто ви? Я хочу, щоб День міста, який будемо ми відзначати 11 вересня, в першу чергу запам'ятався дніпрянам та гостям міста своїми яскравими подіями, пройшов безпечно та комфортно для містян та його гостей. А також відомо, що цьогоріч на головній сцені дніпрян буде вітати Надія Дорофєєва. Та як співачка відреагувала на запрошення та чому хедлайнером обрали саме її? Я хочу сказати, що, ну, мабуть, невірно казати, що виключно Надія Дорофєєва – це хедлайнер нашого Дня міста. Наприклад, у нас на іншій сцені працює народна артистка України Людмила Монастирська та Олександр Цимбалюк – це топ зірки світової оперної сцени. В нас працює відомий діджей Жоакім Гару, це теж, ну, best of the best, як то кажуть. Тому, звичайно, для більшості артистів виступити в одному з найбільших міст України, в одному з найпотужніших українських центрів – це, ну, фактично за честь. Тому, дійсно, Надія з великою повагою віднеслася до цього запрошення і вважаю, що подарує справжні емоції нашим містянам та їх гостям і стане справжньою окрасою святкування Дня міста. А за яким принципом обирались хедлайнери? Ми проводили спілкування, ми проводили опитування і фактично Надія була одна з кандидатур, яку б хотіли бачити дніпряни під час відзначення Дня міста. Зазвичай на День міста ви працюєте, все контролюєте, спілкуєтесь з журналістами. Давайте уявімо, що у вас, як у звичайного дніпрянина, 11 вересня вихідний. Яку б з локацій відвідали особисто ви зі своєю родиною? Чесно кажучи, я б взяв би свою родину, взяв би своїх дітей і, починаючи з самого ранку, пішов би та обійшов би всі локації. Безліч фестивалів, безліч концертних програм, великі фудкорти теж цікаві, смаколики і таке інше. Тож, починаючи от о 9:30, стартує біля пам'ятника Поля нова програма. Цього року ми відмовились від протокольного початку Дня міста біля пам'ятника Поля. Це буде перформанс «Поль Гравітація», це буде певний трейлер всіх подій, які відбудуться на День міста. Тобто, от починаючи з 9:30 і пішов би по всім сценам, бо дійсно дуже цікаві заходи. Ну, уявіть собі, кращі духові оркестри, просто небо на набережній, на проїжджій частині сформують єдиний зведений оркестр з 30 виконавців та продемонструють своє дефіле. Від собі фестиваль вуличного танцю, з'їжджається понад 500 танцорів з усієї України, країн зарубіжжя, навіть їде один з танцорів навіть з Казахстану. І оцінювати їх будуть топ-зірки танцювального спорту з Німеччини, з України, з інших країн і таке інше. Тобто майданчик класичної музики – це дійсно топ-зірки, це гурт «Да Гамба», це дуже цікавий проєкт «Схід та Захід разом», спільний проєкт камерного оркестру «Віртуози Львова» та
камерного оркестру «Пори року» під керівництвом Дмитра Логвіна. Тож я дякую вам за ваші відповіді та що завітали до нас у гості. І нагадую, що сьогодні у студії відкритого був Євген Хорошилов, начальник управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Говорили про цікавинки святкування Дня міста та особливості кожної з локацій.